8 тисяч абітурієнтів складали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури на Чернігівщині. Ще 28 мільйонів на садочок у мікрорайоні Масани у Чернігові. На що знадобилися додаткові кошти? Із затримкою у півроку у Новгороді Сіверському влітку запрацює гемодіалізна філія. Доброго вечора, четверга, 23 травня. Ви дивитеся новини на ЮА Чернігів. Для вас у студії працює Діна Вонг. Наша команда зібрала для вас усю актуальну інформацію про події області. Восьмеро не прийшли, одного дискваліфікували через те, що приніс із собою ніж. Так прийшло зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури у Чернігові в 11-му колегіумі. Про це сказала відповідальна за пункт тестування Світлана Рубан. Сьогодні там складали тест понад 230 абітурієнтів. Як це було, бачила Валентина Мелько. 10-та дня, Чернігівський колегіум номер 11. До пункту тестування учасники зовнішнього незалежного оцінювання приходять разом з батьками і вчителями. Наталія Хоролець прийшла підтримати доньку Вікторію. Ми хвилюємося. Прийшла підтримати свою доньку. Ну, звісно, готувались. От, ходили на підготовку до репетитора. 11-класник Антон Малашенко приїхав до Чернігова з Ріпок. Каже, тести складні, якщо не вчити предмет раніше. Перед оцінюванням повторює уривки з творів Тараса Шевченка. «Хай мертвим і живим народженим моїм, обніміться, брати ж мої, і хай сміхнеться заплакана мати». Студентка Чернігівського медичного коледжу Валерія Айвазян каже, найважче було вивчити наголоси. «Наприклад, я говорила завжди «центнер», а правильно «центнер». Ну, тобто таке. О пів на 11-ту учасників тестування пускають до колегіуму. Після того, як чергові перевіряють їх документи, вони шукають номер своєї аудиторії у списках на інформаційному стенді. Тим часом охоронець дістає з сейфу коробку з завданнями. Потім їх роздають старшим інструкторам у залі засідання. Інструктор Оксана Макаренко показує стандартну аудиторію на 15 місць. «Можуть взяти з собою паспорт, сертифікат, ручки і водичку в прозорій пляшці. Всі зайві речі, які вони принесли з собою, сумки, телефони, все вимкнуто і знаходиться для місця для особистих речей». 11-класниця Сніжана Русадовська на тестування приїхала з Ріпок. Перед початком відмінює числівники. 300, Ручкова чого, 300, 300, кому чому, 300, кого що. Зараз я трішки хвилююся. Об 11-й годині всі учасники тестування проходять обов'язковий 25-хвилинний інструктаж. Потім вони отримують зошити з завданнями та бланки для відповідей. На них інструктори кріплять спеціальні наліпки і штрих-кодами. По закінченню інструктажу заборонена жодна аудіо- і відеофіксація. Тестування закінчилося о 14:30. Старші інструктори здають запаковані бланки з відповідями учасників. Відповідальна за пункт тестування Світлана Рубан складає їх у коробку, після чого опечатує її. Охоронець ставить її у сейф. 8 чоловік не з'явилося за певних причин. Під час тестування у нас було порушення учасникам зовнішнього тестування, і тестування було учасника зовнішнього тестування було вилучено, і його роботу теж вилучено. Учасник зовнішнього тестування приніс заборонені речі. Це був ніж, що було загрозою для життя і здоров'я учасників. Ніж він залишив в кармані. І коли під час проведення технологічної перерви це було вилучено. По завершенню тестування питаємо в учасників їхньої думки. Як на мене, завдання були 50 на 50, складні і легкі. Я там нічого такого особисто складного для мене не побачила. Взагалі ще було трішки складновато над текстом. Потрібно було ж придумати аргументи і приклади. Ну ось аргументи трішки було складно придумати, але думаю, справилась. Бланки з відповідями учасників направлять до Донецького регіонального центру на перевірку. Результати ЗНО з усіх предметів учасники дізнаються до 25 червня на своїх інформаційних сторінках Українського центру оцінювання якості освіти. Валентина Мелько, Євгеній Довбня, новини на ЮА Чернігів. Загалом по області ЗНО сьогодні склали майже 8 тисяч людей. Ті, хто не з'явився з поважних причин, матимуть змогу скласти тестування під час додаткової сесії у кінці червня. Загалом по області працювали 33 пункти тестування у 6 містах. Це Чернігів, Прилуки, Ніжин, Мена, Корюківка та Бахмач. Такі дані новинам на ЮА Чернігів сказала директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва.
Ще 28 мільйонів гривень витратять на будівництво дитячого садка на Масанах у Чернігові. На сайті публічних закупівель «Прозоро» оголосили тендер на проведення додаткових робіт. За ці гроші планують встановити та облаштувати 15 дитячих майданчиків та ігрові зони. Про це ЮА Чернігів сказав заступник начальника управління капітального будівництва міської ради Олександр Макаров. На будівництво, закупівлю сантехніки, меблі та проведення внутрішніх робіт у садку вже витратили 90 мільйонів гривень. Закінчити будівництво планують до 1 серпня. Як виглядає садочок зсередини і що вже встигли зробити, бачила Дар'я Янушкевич. На дитячому майданчику поблизу садочка гойдає онука Наталія Примак. Макару один рік, родина вже планує, в який садок він піде. Ми збираємося, звісно, тільки в новий садик піти. Ми живемо там рядышком, живе дочка там із дітками, і от вони збираються йти в новий садик. 100%. Садик тут потрібен, діток дуже багато. Ви бачите, скільки діток тут багато маленьких. Молодий район, новий район. Тут дуже багато, вважай, живе одна молодіж. Хочемо йти виключно тільки в новий садик. Садок розрахований на 280 дітей. Запис до дошкільного закладу поки не ведеться, сказав ЮА Чернігів начальник управління освіти міськради Василь Білогура. На наступну сесію на червневу ми плануємо виносити питання про створення юридичної особи вже, і після проведення реєстрації буде відкрита можливість для електронної реєстрації, як це відбувається на сьогоднішній день в місті Чернігові. Заклали фундамент садка у 2016 році, каже заступник начальника управління капітального будівництва Олександр Макаров. Зараз у садку розфарбовують зовнішні стіни, розмальовують спальні кімнати і завозять меблі. Загалом вартість будівництва садка коштуватиме близько 120 мільйонів гривень. Було прийнято рішення добудувати ще третій поверх для того, щоб там розмістити спортивну залу, актову залу, кімнати, кабінети для персоналу. Тому на етапі будівництва змін було дуже багато. На даний час вже вкладено коштів в будівництво, це 90 мільйонів гривень. Ось ми з вами зараз стоїмо на майданчику для дітей, який основа, яка зараз є, це бетон. Тут будуть у нас гумове покриття буде, яке також в проєкті його не було. У садку планують відкрити 15 груп. Вони будуть розміщуватися на першому та другому поверхах. На третьому – спортивна і музична зали і кабінети для персоналу садка. Шафи, ліжка, столи і стільці завезені до садочка. Поки вони не розпаковані. Як тільки облаштують всі кімнати, їх розставлять. Шафи у роздягальні дітей будуть з підігрівом, каже виконроб Олександр Загатний. Будуть шкафчики, вони, значить, будуть встановлюватися к этой стіні, на которой от на даний момент. Сейчас еще ее нету, но тут будет еще дополнительная труба, которая сделана будет с нержавейки. То есть эта труба будет она обогреваться горячей водой, то есть и при помощи этой трубы вещи детей там после прогулки, когда зимой, влажная погода, вот после дождя, вот обувь, вещи, ну оно будет подсушиваться. Кімнати гігієни поділені для хлопчиків і дівчат. Туалети для хлопчиків, вони блакитного кольору, і ось для дівчаток вони такого рожевого кольору. Крім того, окремо є туалет для персоналу, він окремо йде, і також тут є умивальники, які є для дорослих, і ось маленькі умивальнички для дітей. І ванна для того, щоб діти могли мити свої ніжки після того, як після прогулки. 28 мільйонів гривень після проведення тендеру витратять на облаштування 15 ігрових майданчиків з навісами та зон відпочинку для дітей. Змінені підхід до тіньових навісів, які також в ці входять 28 мільйонів. І повторюю ще раз, це очікувана вартість, скоріше за все, буде зменшена кількість витрачених коштів. Завершальна стадія, ми плануємо, що 1 серпня ми повинні будемо вже готові до того, щоб почати експлуатувати садок. З 1 вересня діти повинні почати відвідувати дитячий садочок на Масанах.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на UA Чернігів. Гемодіалізна філія в Новгороді-Сіверському запрацює влітку. Тоді там запустять два апарати штучної нирки. Про це UA Чернігів сказав головний лікар обласної лікарні Андрій Жиденко. У відділенні прийматимуть хворих з Новгород-Сіверщини та сусідніх районів. Зараз вони тричі на тиждень для очищення крові їздять до Чернігова за 175 кілометрів. Точної дати відкриття відділення лікар не називає. Раніше це обіцяли зробити у листопаді минулого року. Тепер все залежить від фінансування. Чому не вийшло, розкаже Наталія Скляренко. Пів на шосту вечора на в'їзді до Новгорода-Сіверського зупиняється маршрутка. Ці люди тричі на тиждень їздять на штучне очищення крові в обласне відділення нефрології та гемодіалізу. У нас 5 чоловік їздить. 3 з Новгорода і 2 з села. Важко їздить, звісно. Нам ще в місті легше, а на село, звісно, важко. Через день, вважайте, що їздить, 3:30 вставати і 5:30 приїжджати. Олександр Момот хворіє на цукровий діабет. Процедура гемодіалізу триває 4 години. Потім з Чернігова треба їхати майже 200 кілометрів додому. Чоловік каже, після цього погано почувається. На діаліз їжджу 8 років. З цукровим діабетом дуже важко. 3 години проїхав у машині. Зараз прийду, буду час відлежуватися. Колені болі, поясниця больна, все больно. Воно ж послідки після сахарного діабету, да і діаліз вимиває багато різних веществ з організму. Торік головний лікар обласної лікарні Андрій Жиденко пообіцяв хворим – відділення гемодіалізу в Новгороді-Сіверському запрацює. Це його інтерв'ю журналістам Суспільного від 24 вересня 2018 року. Я думаю, що ми за жовтень проведемо там ремонтні роботи, проведемо установку обладнання і в листопаді цей центр запрацює. Ну от уже год, як все застопорилось, не поймемо ми, буде ли відділення. Андрій Жиденко розповідає, чому в листопаді філію не відкрили. 4 жовтня 2018 року депутати обласної ради не прийняли рішення про реорганізацію обласної лікарні, бо сесію тоді заблокували через інше питання. Ухвалили його цьогоріч в лютому. Ми не могли юридично оформити навіть документи, тому що ми були в стадії ліквідації. І ми не могли заключити договір навіть на оренду приміщень. Коли обласна лікарня змінила форму власності з лікувально-профілактичного закладу на комерційне неприбуткове підприємство, тоді змогли розпочати оформлення документів на закупівлю обладнання та ремонт відділення у Новгороді-Сіверському. Буквально вчора ми спілкувалися з головним лікарем Новгород-Сіверської районної лікарні. Ми не зупиняємося в цьому процесі. Зараз вже є домовленості з будівельною організацією. Буквально завтра мені привезуть уже розрахунки по вартості, тому що, можливо, ми підемо на, знаєте, на такий процес поки що мінімізації витрат на ремонтні роботи. Якщо все не зміниться фінансування в нашому закладі, то ми плануємо влітку запустити там хоча б 2 апарати. Андрій Жиденко каже, на відкриття відділення треба 2,5 мільйони гривень. В цьому приміщенні планують облаштувати гемодіалізну філію для хворих з міста, району та сусідніх Коробщини та Семенівщини. Точної дати початку ремонту та відкриття Андрій Жиденко не називає. Ну, будемо надіятися, будемо чекати. Наталія Скляренко, Ольга Конопацька-Пліхова, Віталій Коровко. Новини на UA Чернігів. Власними силами облаштовують ігровий майданчик для своїх дітей жителі мікрорайону Півці у Чернігові. Люди на вулиці Олександрівській згуртувалися, розчистили територію, завезли туди пісок і висадили квіти. Як сказала ініціаторка спорудження майданчика Наталія Апляс, території для дітей у їхньому мікрорайоні не було ніколи. Чому він залишився поза увагою представників влади, розповість Альона Макаренко. Середа, 7:00 вечора, жителі мікрорайону Півці серед тижня виходять на суботник. У порядку денному – закопати шини і висадити квіти. Ну що, тоді ми дружненько беремо лопаточки, сапочки. Одні копають, інші носять, треті саджають. Так у декілька підходів на вулиці Олександрівській роблять майбутній дитячий майданчик. Його, каже жителька мікрорайону Катерина Добова, у Півцях ніколи не було. В основному всі діти в цьому районі сидять по дворам. У кожного пісочниця своя, у кожного там якісь качельки, але вдома. І коли ми прийшли в садик, ми зрозуміли, що діти не навчені просто, тому що їм негде зустрічатися тут. І отак от прийшла ідея зробити общу площадку, щоб діти зустрічались і розвивались по-своєму, общались, дружили, ділили ігрушки. Але коли ми тут подивилися і побачили,
тут були, тут навіть був не чагарники, тут були джунглі. Ми розчистили всі чагарники, ми поопилювали дерева, ми повигрибали все сміття. Почали привозити колеса для того, щоб зробити на початок хоч якусь огородження. І, звісно, ми хочемо озеленити цей майданчик, щоб він радував ціле літо. Звісно, дитина виходить, хоче дітей грати, а і грати-то ніяк, де ще машини катаються туди-сюди. Да, звісно, хотілося б зі площадочку. Доки старші працюють, менші випробовують перший саморобний атракціон. Семирічна Карина результатом задоволена, хоче більше. Ми хочемо зробити тут площадку, щоб тут була пісочниця, і ми ходили по колючкам. Діти хочуть гойдалки, діти хочуть пісочницю. Хочеться якусь або карусельку, або тому, що є дуже багато малесеньких. Подивіться, зовсім малесеньких дітей. Але і для цього потрібен нам парканчик, тому що поруч їздять машини. І, звичайно, ми хочемо якось огородити наших дітей, щоб, боронь Боже, нічого не сталося. Просто хочеться маленького щастя для наших дітей. Наталія Апляс каже, робочих рук на майданчику вдосталь. Не вистачає підтримки місцевої влади. Та стільки вже раз писали за все, за дороги, за світло, за автобус. За що б ми не писали, завжди результат був нульовий. І це біда. Ми не відмовляємося від облагораживання, ми не відмовляємось працювати, доглядати. Ми не відмовляємось від того, що ми щось будемо вносити своє. Але дійсно нам зараз потрібна допомога. Ми такі самі люди, як і в місті. І діти в нас такі самі. Півці відносяться до 24-го територіального виборчого округу. За ним закріплений депутат від об'єднання «Самопоміч» Андрій Заїка. За словами Наталії Апляс, жителі мікрорайону цього не знали. Не знає і сам депутат. А я до чого допівців? У мене Білова і Олександрівка. Голова Деснянської районної у місті Чернігові ради, до якої входять півці, Володимир Грецький каже, офіційно до них за допомогою ці люди не зверталися. У них є два шляхи. Перший, як орган самоорганізації населення, розробити проєкт, подати на затвердження в міську раду. От. І якщо проєкт буде затверджений, а кошти в бюджеті міської ради на цю програму існують, є, ну, можна от таким чином зробити все, що по великому рахунку, все, що вони забагають з точки зору благоустрою. Освітлення, майданчики, ну, тротуари, дерева, все. От, але 20% мешканці повинні заплатити. Або просто сходити в ЖКХ і написати там заяву. І тоді отримати офіційну відповідь. Черговий суботник у півцяк закінчується оплесками один одному і домовленістю про наступну зустріч. Альона Макаренко, Роман Репа, Костянтин Селіченко. Новини на ЮА Чернігів. У Чернігівському молодіжному театрі готується до 10-ї цьому сезоні прем'єри комедії «Залишитися з носом» у постановці режисера Євгенія Сидоренка. Виставу покажуть 4 рази у травні та 1 раз у червні. На допрем'єрному показі побувала і наша знімальна група. Подробиці дивіться далі у сюжеті. У холі Чернігівського молодіжного театру готується до прем'єри комедії «Залишитися із носом». Облаштовують ще один майданчик, який буде задіяний у виставі. Перед виставою тут буде такий невеличкий перформанс, як ви бачите, це буде фотозона, от, яка пов'язана з виставою на горі. О, що тут буде? Це такий невеликий секрет, аби приманити сюди глядача. «Залишитися з носом» – це історія про кризу в стосунках. В основі вистави п'єса російської драматургині Ольги Степнової. За сюжетом чоловік та дружина на межі розлучення підозрюють один одного у зраді. Це призводить до виникнення комічних ситуацій. Це сучасна комедія, по-перше. Це сучасна актуальна тематика, яка актуальна в сьогоднішньому часі. А по-друге, саме головне, що той гумор, який є в цій п'єсі, він присутній, він дуже цікавий, він дуже актуальний і він дуже ігровий. Побачить себе. Побутову комедію, так. Можна сказати, просто звичайну побутову, без ніяких роздумів. Там просто дуже великі, легко, юмор. І вони, я просто кажу, вони побачать себе, тому що це все відбувається в нашому житті постійно. Руслана Остапко грає ображену дружину. Я не зрозумів. Ти лазила по моїм кишеням. Ще чого, вона просто випирає. Тебе вигляд повної ідіотки. Її партнерка по сцені Інна Атрощенко – злодійку. Котя! Пробачила, мені дуже треба. Ой, я граю злодійку, крадійку, можна так сказати, але крадійка, яку просто спонукало
до цього таке наше життя, в принципі, отаке, як воно є. Просто коли без грошів, коли треба щось робити, людина не хоче цього робити, але змушена. На сцені присутній і персонаж, який не є героєм основної історії. Це реквізитор, який то приносить необхідні речі, то вдає кота пари. Ідею вистави Євген Сидоренко виношував рік, а репетирували 2 тижні. Актори були спокійні, я був спокійний. Все так легко, невимушено. Якби я підготовлював почву до комедії, до легкої, іронічної, ліричної комедії про кохання з якоюсь інтригою, яка є в виставі. Залишитися з носом – 10-та прем'єра молодіжного театру у цьому сезоні. До його завершення у червні планують підготувати ще 2 проекти. Діна Вонг, Дмитро Руденко, новини на UA Чернігів. Таким був цей інформаційний четвер у Чернігові та області. Завтра вмикайте UA Чернігів о 7:00 та дивіться наше ранкове шоу. О 7:30 про перші новини області розповість Олександра Денисенко. Дякую, що провели цей день разом із нами. Приємного вам вечора, бережіть себе і до зустрічі завтра.